На мандрій Цибик. Будь ласка, зустрічайте на нашій сцені танцювальний колектив «Цвітка» під керівництвом Андрія Цибика. Композиція «Привіт». The welcome dance under Андрій Цибик, «Цвітка», along with their козачок.
аплодисменти для танцювального колективу «Цвітка» під керівництвом Андрія Цибика. «Цвітка» in their welcome dance and Cousin Chalk with their younger members from Rockland County, New York, under the direction of Андрій Цибик. Please welcome back to our stage the legendary